Геращенко потрапила в новий санкційний список Росії стосовно українців. Ось буквально щойно стали відомі прізвища понад пів тисячі людей. Санкції діють від сьогодні. У переліку і голова Верховної Ради Андрій Парубій, і майже увесь склад Кабінету міністрів. Також очільник СБУ Василь Грицак, головний військовий прокурор Анатолій Матіос і десятки депутатів. Від сина президента Олексія Порошенка до лідерки Батьківщини Юлії Тимошенко. Також санкції Москви вдруге торкнулися нашого каналу. До списку Кремля потрапив генеральний директор ICTV Олександр Богуцький.